Коли це сталося, я була в ліжку, я тільки прокинулась, і я бачила дуже білий світ скрізь. Я чула, як падають обламки, і відразу почала кричати своїм близьким, чи з ними все добре. З однієї сторони це все жахливо, але я рада, що всі живі і з усіма все добре. Також тут ще живе мій кіт, якого ще досі не вдалося знайти, Це я дуже сильно переживаю. Я отримала декілька поранень, але вони не дуже сильні. Це просто подряпини від осколок і якийсь шоковий стан, але я думаю, все буде добре і це все можна відбудувати. Нема ніякого, я не знаю, нічого немає. Тут просто це жилі дома, це біля річки, тут гуляють люди, це таке більш красиве місце, аніж якесь воєнне. Наші військові дуже добре працюють, вони справді дуже стараються і допомагають всім, чим можуть. І це дуже важливо, це підтримка нашої країни. Для інших людей, для інших країн, які думають, які говорять неправду, на нас дійсно нападають, і не на просто воєнні об'єкти, а на звичайних людей. Це жахливо, і я навіть не знаю, як можна вірити чомусь іншому.